Торік Кабмін постановив реформувати органи Державної митної служби. Відповідною постановою були об'єднані Харківське та Сумське відомства. У службі зазначають, зміни допомогли оптимізувати штатну чисельність, підвищити якість роботи та налагодити комунікацію між пунктами пропуску. Наш лозунг, наш призив – це нова митниця з новими обличчями, з новими кадрами. Тому ми, відповідно до постанови Кабінету міністрів 246 про затвердження порядку проведення конкурсу на зайняття посад державної служби, в Слобожанській митниці Держмитслужби створена відповідна комісія. Митники підбили підсумки щодо зареєстрованих фактів контрабанди. Найчастіше громадяни нелегально перевозять різну продукцію та транспортні засоби. Лише за січень виявили 66 таких випадків. Такі справи – це адмінправопорушення. А от незаконне перевезення зброї, боєприпасів та наркотиків – кримінальні. Їх у січні було 6. Понад 30 кілограм наркотиків було виявлено на митному посту автомобільний пункт пропуска «Гоптівка». Коли, ну, як в фільмах показують, класична контрабанда в транспортному засобі прихована в бензобаках, дуже ретельно, дуже це було важко виявити. І тільки завдяки тому, що митниця, не тільки митниця, але і наші колеги з прикордонної служби, наші колеги з правоохоронних органів спрацювали. Як розповідають фахівці, вони розробили спеціальний веб-портал. Тут громадяни можуть знайти відповіді на різні питання. На теперішній час одним з таких сервісів є веб-портал «Єдине вікно» для міжнародної торгівлі, який можна зайти за посиланням cabinet.customs.gov.ua. На даному сайті розміщена інформація, яка буде корисна як для бізнесу, так і для громадян. Окрім цього, митники зазначили, щорічно зростає тенденція щодо порушення правил перетину кордону так званими євробляхами. Олександр Шимаєв та Олексій Жучков. Медіагрупа «Об'єктив».